Робота в тилу не припиняється. Не зменшує обертів, незважаючи на те, що повномасштабна війна за Україну триває вже понад 100 днів. Єднається і світова спільнота. Днями черговий гуманітарний вантаж з Польщі доправили у Сміло волонтери. Продукти та засоби гігієни зібрали друзі Смілянського спортклубу «Борець». Гуманітарний вантаж ми отримали від керівника спортивного клубу міста Сміле «Борець». Це Едуард Маркарян. Це людина в Смілі відома, людина, яка займається з дітлахами, який їх правильно виховує і вчить жити здорово і спортивно. Сьогодні він привіз нам гуманітарну допомогу, нам на наш хаб Черкаського району міста Сміли. Ця допомога вона піде діткам переселенців, оскільки ми бачимо, що тут більше смаколиків, згущене молоко, ну і те, що необхідно в побуті, це там олія, томатна паста, вода, всякі засоби особистої гігієни. Це нам все конче необхідно. Ми дякуємо Едуарду за вашу позицію, яка була і до початку введення воєнного стану, і яка зараз продовжується. Так тримати. Завжди щиро раді дякуємо допомогти. За допомогу. Завжди раді. Ми бачимо, що хоч люди, як то кажуть, і втомилися, да? Але є відповідальні волонтери, які допомагають, зокрема, Черкаському району, зокрема, Смілі. Мені вдвічі приємніше, що керівник нашого спортивного клубу «Борець» Едуард Маркарян, ми давно знайомі з ним, що він долучився, його партнери, побратими, борці із країни Польща долучилися до збору волонтерської гуманітарної допомоги. Сьогодні ми отримаємо, тому я дякую Едуарду за непосильну допомогу. Потрішки-потрішки наш волонтерський рух розвивається, наш волонтерський рух росте. Ми щодня майже отримуємо допомогу. Сьогодні вже третя гуманітарна допомога, яку ми отримуємо в Черкаському району. Звісно, ця допомога буде розподілена на весь Черкаський район, в тому числі на місто Сміла. Ми щодня отримуємо, щодня допомагаємо внутрішньо переміщеним особам, допомагаємо Збройним силам України. Тому я щиро дякую волонтерському руху, Едуарду Мєліковичу, щиро дякую, Едуард, і Валерії Олегівні за те, що ми спільно робимо таку гарну справу заради нашої перемоги. Едуард Маркарян доправив воду, олію, дитяче харчування, цукор, крупи, тушонки, згущене молоко, засоби гігієни. Це найменше, запевняє він, що нині в цей надскладний час можна зробити для країни та її людей. Ну, не дуже легкі часи, і хотілося б внести малесенький, навіть хоч би якийсь малесенький внесок, ну, допомогу свою від нашого клубу, від нашої організації «Борець», спортивний клуб. Ми розуміємо, що таке діти, як воно зараз важко. Хотілося б допомогти, зрозуміло, дітям і взагалі переселенцям. Якось допомогти і допомагаємо, і надалі будемо допомагати, як тільки можемо. А зараз ми відновили наші заняття, і молодші групи у нас, і дорослі групи, і дуже багато приїхало до нас зараз переселенців, які у нас займаються, і ми стараємося якби допомогти їм, чим тільки можемо, там, чи десь, може, житлом, чи десь харчуванням, теж допомагаємо. Ну, чим можемо, тим допомагаємо. Ну, це дуже гарно, коли діти приїжджають, переселенці, і ми їх теж хочемо якось відволікти, і відволікаємо, можна сказати, заняттями спортом. Це дуже добре, що вони, ну, їдуть до нас і в нас займаються спортом. Це дуже, дуже приємно. Тож люди продовжують єднатися, і мета у всіх єдина – перемога і можливість спокійно жити, радіти майбутньому і будувати нову європейську державу.